Олександр Мусієнко, політичний та військовий експерт, разом з нами. Пане Олександре, добрий день. Добрий день. Ну, стратегія є, так? Це я би порівнювала з москітним флотом колись військові стратегії, так, знаємо історії, які лягли в основу культурних певних теж кінострічок. Але цей маленький такі альянси, і як вони працюють на рівні дипломатії? Чи вони точать ситуацію? Все одно важливі масштабні рішення, так, на рівні масштабних перемовників. Ну, я думаю, що зрозуміло, що стратегічною метою і правильною ціллю є рух України до НАТО і вступ до Північноатлантичного альянсу. І це визначено Конституцією. Я думаю, що це основна мета. На шляху до цієї мети, чи можемо ми говорити про зміцнення співпраці і співробітництва з окремими державами, які, зокрема, входять до НАТО? Я думаю, що так, тому що одне одному не заважає, поза як, якщо ми зміцнюємо довіру з окремими державами, якщо ми напрацьовуємо певні рішення в політичному, військовому плані, військово-технічній співпраці, в оборонних ініціативах, це тільки зміцнює довіру, я думаю, всередині Альянсу і дає іншим членам цієї організації можливість побачити, що ми відповідально ставимося як до своєї безпеки, так і до безпеки загалом в цілому в регіоні, розвиваючи такі ініціативи. Тобто це насправді допустима форма взаємодії, вона є правильна. Інше питання, що розумієте, що ці альянси, вони, як правило, ніяк не закріплені саме в договірній базі. Тобто вони не закріплені на рівні міждержавних угод, які б щось гарантували. Так, от, наприклад, це таки НАТО, це військово-політичний блок, який має відповідний договір, який гарантує своїм учасникам цього договору безпеку. Те, що ми зміцнюємо військово-технічну співпрацю з Британією, з Польщею, з Туреччиною, з Литвою, з іншими країнами, це безумовно добре. І в цьому напрямку потрібно працювати. Але тут же виникає інше запитання. Яким чином ми можемо якнайкраще формалізувати цю співпрацю для того, аби ми дійсно отримували якісь гарантії безпеки? І ось на це відповіді остаточної немає, тому що, скажімо так, до підписання якихось документів, серйозних документів, я маю на увазі, які б носили зобов'язальний характер, поки що не йдеться. Тому я би сказав так, що це, скажімо, ініціативи правильні, але вони як допоміжні нам на шляху нашого руху до дійсно тієї організації, яка гарантує безпеку своїм членам, а саме нам. Так, пан Олександр, я про це і хочу сказати, що як можуть вони щось підписувати, наприклад, ну і не лише підписувати, а навіть без підписання надавати якісь суттєві допомогу і якісь рішення приймати, якщо здебільшого, ну, ми не беремо зараз Велику Британію, хоча по лінії НАТО теж вони мають обов'язки, країни ці, або вони всередині ЄС, або вони всередині НАТО мають свої зобов'язання перед Альянсом. Вони не можуть по військових рішеннях або по економічних приймати суто самотужки рішення. В них є правила, в них є угоди, в них є домовленості і обов'язки на рівні Великого Альянсу. Тому чи можемо ми їх на суттєвому рівні розглядати поза цими альянсами і тими обов'язками? Ну, все-таки треба розуміти, що попри членство в НАТО, кожна країна, вона може ухвалювати самостійні рішення про постачання або непостачання зброї, допомогу економічну, фінансову, підтримку політичну, хтось більше це може робити. Тобто цим жодна країна не обмежена. Як ми бачимо, що на прикладі НАТО є окремі країни, які готові постачати летальне озброєння, є, які не готові. Але разом з тим, наприклад, британцям жодним чином не перешкоджає позиція тієї ж німецької сторони в питанні летального озброєння. Тобто все-таки є певні рішення, які кожна країна, користуючись своїми суверенними правами, може ухвалювати самостійно. Що ми, до речі, зараз і бачимо. Але є один дуже важливий індикатор цієї взаємодії – це Сполучені Штати. Тому що якщо інші країни бачать, що Сполучені Штати співпрацюють, а у нас така співпраця зараз є, то й довіряють більше. І в цьому сенсі, якби Україна отримала ще такий, якщо ми вже говоримо про альянси поза НАТО, то якраз ми б отримали статус партнера США поза НАТО,
Це, можливо, навіть би і розширило наші перспективи до співпраці і з іншими країнами також. Тому що вони бачили, що якщо довіряють американці і надають такий статус партнерства, отже, є підстави довіряти, отже, інші країни можуть також вживати заходи для поглиблення такої взаємодії і співпраці. Щодо гуманітарного напрямку, тут, в принципі, отут вони якраз не зв'язані, або найменш зв'язані руки, мені здається, у цих країн. І хто вже нам запропонував яку допомогу, цікаво обговорити також цю тему, тому що Литва готується приймати утікачів з України у разі нападу російського війська. Про це повідомила міністерка внутрішніх справ країни Агне Білотайте. І за її словами, наразі основна проблема розміщення великої кількості людей. Одне з головних завдань нині – продумати роботу реєстраційних центрів, тому що, очевидно, цих людей доведеться реєструвати, надавати їм інформацію, кудись направляти. Нагадаю, раніше в Естонії повідомили, що готові прийняти до 20 тисяч українців у разі повномасштабного вторгнення Кремля. Водночас у Польщі очікують найгіршого сценарію, за яким державі доведеться надати притулок близько мільйонові людей. Про свою готовність допомогти утікачам повідомили також і в Румунії. Пане Олександре, думаєте, це лишень заяви, чи вони дійсно будуть готові надавати максимальну підтримку? Ну, почекайте, а який у них є вихід? Ну, звичайно, не хочеться, щоб це сталося, і я думаю, що Ну, вибір є обмежувати. все-таки Можна і буде. пустити, знаєте, надавати можливості працювати там, як створювати якісь такі, ну, вибачайте, гетто, де живуть окремо біженці. Це в нас, до речі, було, коли з Донбасу бігли люди на ту ж Естонію, наскільки я знаю ситуацію там. Вони жили в спеціальних містечках, і вони не могли там працювати, звичайно, шукати якусь звичайну роботу нарешті території Естонії. Вони мали кілька років прожити там всередині свого такого ком'юніті. Тільки після певного терміну їм давали можливість жити вже десь по інших територіях. Ну, це Ну, такі собі умови, треба знаєте. сказати, що просто якщо ми згадали Естонію, там специфіка законодавства така. Там є певні моменти, навіть якщо ви народилися в Естонії, але не будете знати естонську мову, ви отримаєте сірий паспорт, так званий, паспорта Alien, як у них це називається. Тобто, фактично, ну, прибулець, або, скажімо так, людина, яка фактично особа без громадянства. Ну, це регуляторні, скажімо, особливості Естонії. Загалом більшість країн вони визнали і ратифікували конвенції відповідні, які впроваджують механізми поводження з біженцями, і вони повинні їх дотримуватися. Більшість європейських країн має це виконувати. Питання в тому, що мені би дуже хотілося, щоб до цього не дійшло, і я думаю, що не дійде до того, що великі хвилі, що почнеться повномасштабна війна, і великі хвилі людей будуть втікати на захід, на південь, хто куди зможе. Але звичайно, що я думаю, що загрози, скажімо так, потоків біженців, як би це не звучало, це дійсно один із факторів, який змушує іноземців і наших європейських партнерів задумуватися про те, що потрібно стримувати Росію і допомагати Україні. Тому що ми пам'ятаємо ситуації, які виникали попередні мігрантські кризи в Європі, починаючи з 2015 року, як окремі країни ЄС складно з цим впорались і проходили. Тому я думаю, що там багато хто такого повторення не хоче. І відповідно, я думаю, що питання треба ставити так. Якщо ви цього не хочете, то дійсно давайте допомагати нам, щоб ми могли стримувати російську агресію, щоб цього просто не трапилося. Найкращий спосіб уникнути такої ситуації, такої гуманітарної кризи і проблем, це запобігти їй зараз превентивно. І такі можливості є, вони ще відкриті. Задля цього наші європейські друзі просто повинні це розуміти і допомагати нам зараз, щоб унеможливити такі наслідки в майбутньому. Ну, але готовність приймати, то все ж таки важливо, на яких умовах взагалі ставляться до українців. І як би ви оцінили зараз ставлення у цих країнах? Воно трошечки, можливо, різне. Польща зараз наших заробітчан там
їх, ну, я не знаю, може зараз використаю резонанс, ну, таку трошечки вираз, але економічними біженцями їх можемо назвати, які втікають від безробіття, так, і тому їдуть в інші країни, там вже якось облаштовуються. Їх дуже багато в Польщі, і їм дають вже дедалі більші умови, дедалі кращі умови роботи з повагою, так, ставлячись. В Естонії і країнах балтійських там, в принципі, теж чимало наших українців, які працюють, але там трошечки більш складні умови, і те, що ви казали, вже без знання мови взагалі складно будь-як влаштуватися. Хто наразі найбільш дружній до українців в плані умов, які в них є, коли вони там працюють і живуть? Ну, ви знаєте вираз, добре там, де нас немає, і так добре все-таки в умовах, як на батьківщині, навряд чи буде, але ж ми бачимо, що багато людей, вони обирають зараз собі інший шлях, їдуть за кордон, влаштовуються там, вони мають на це повне абсолютне право і користуються цим. Що стосується того, де нам, можливо, буде найкраще, ну, країни Балтії, наприклад, Литва, з мого досвіду можу сказати, чи в Латвії абсолютно нормальне ставлення, воно присутнє. Польща також більш-менш. Румунію менше наших людей їде, але загалом там, ну, скажімо так, незважаючи на певну специфіку, яка є, ставлення також нормальне. Тобто більш-менш у нас щодо наших сусідів, незважаючи на певні особливості, які іноді виникають, ставлення воно є нормальне, але треба розуміти, що, ну, мабуть, біженець – це чи не найжахливіша і найскладніша ситуація, в якій доводяться людям колись опинятися. Тому нікому не хочеться такої долі побажати, і щиро треба докладати зусиль, щоб цього просто не сталося. Тому що це точно не найкращий шлях, який може бути для будь-якого громадянина. Бо як би там не було, втратити все і поїхати кудись – це завжди складно. Навіть ту країну, де б тебе будуть приймати як найкраще, але це все одно не дім, все одно не ті обставини, за якими б ти добровільно хотів кудись поїхати. Ну, це і є найважливіше зараз, змогти відвернути дійсно будь-яку загрозу і залишити все на рівні перемовини дипломатичного фронту. Дякую вам, пане Олександре, за коментарі. Олександр Мусієнко, політичний та військовий експерт, був з нами на зв'язку.